Вітаю, шановні краяни. Як завжди у цій порі, акценти тижні у нашій студії голова обласної державної адміністрації Степан Барна. Вітаю вас, Степане Степановичу. Вітаю, пані Ларисо. Вітаю, шановні краяни. Степане Степановичу, у вівторок приїжджав до нас міністр пан Петренко. Чи був зумовлений його візит і чим цікавився міністр, які його враження і якою буде найближча перспектива, можлива, співпраці з Києвом? Ну, перше, хотів би зазначити, що будь-який приїзд високопосадовця до Тернопільської області – це вже подія, хоча б з тої причини, що хтось цікавиться, що відбувається в області. І спускається з Піднебесної на землю. Це дуже важливо. Я думаю, що коли людина пройде по землі, вона відчує і настрої людей, і умови, в яких люди проживають. Мені їх доводиться відчувати щодня. І навіть сьогодні я приїхався маршруткою, я мав можливість відчути і поспілкуватися з людьми по багатьох їхніх проблемах, в тому числі соціальних питаннях. Для міністра якраз стояло питання кілька завдань. Відповідно до доручення прем'єр-міністра, всі міністри були направлені в області для проведення робочих нарад по питаннях підготовки до опалювального сезону 2016-2017 років. Друге – це ознайомити ситуацію в області. Третє – провести відповідні заходи в рамках своєї спеціалізації по вирішенню тих проблем, котрі мають місце в регіонах. Відповідно, першим пунктом нашої зустрічі – це було проведення колегії, де ми обговорювали ситуацію і підготовку до опалювального сезону в області. Хочу зазначити, що є кілька аспектів. Дуже важлива складова сьогодні – це складова готовності котелень до опалювального сезону. Сьогодні ми відзначаємо достатньо добру тенденцію. Майже 80% готовності котелень до опалювального сезону. Єдина у нас проблема – це проблема компенсації, по компенсації індивідуальних субсидій по скрапленому газу. Але яка складає сьогодні 16 мільйонів гривень заборгованості державного бюджету перед Тернопільською області. Але тим не менше ми домовилися, що до 1 жовтня ця заборгованість буде ліквідована, а отже це дає нам перспективи спокійно, нормально війти в опалювальний сезон. Друге питання, це котре є актуальним, це питання оформлення субсидій. Як ви знаєте, що до минулого року в країні була ситуація, що кошти державного бюджету, майже 100 мільярдів гривень, спрямовувалися на «Нафтогаз», а відповідно «Нафтогаз» давав можливість там здешевлювати ціну на опалення і житлово-комунальні послуги. Внаслідок чого, ви знаєте, що сформувалася на базі «Нафтогазу» ціла банда, яка просто споживала державний бюджет. Сьогодні політика уряду якраз полягає в тому, щоб ми надаємо цільові державні субсидії. І мені приємно констатувати, що ми проаналізували це питання по Тернопільській області, що в Тернопільській області тільки за аналогічний період з минулим роком оформили субсидії вже майже 188 тисяч сімей, тобто домогосподарств. Тобто порівняно з аналогічним періодом на 110 тисяч більше сімей отримало можливість користатися субсидією, державну субсидію. Вважаю, що це правильний крок. Чому? Тому що пряма цільова субсидія в родини – це набагато краще, ніж субсидія для «Нафтогазу». Це перший момент. Другий момент – такий крок, навіть загальна сума оформлених субсидій приблизно склала 1 мільярд 800 мільйонів для жителів Тернопільської області. Дала можливість ще зекономити жителями Тернопільської області майже 1 мільярд гривень. Це говорить про те, що люди відповідально поставилися, багато хто скористався програмою «Теплий кредит», відповідно мали можливість вирішити проблему заміни опалення, встановлення твердопаливних котлів, заміна вікон, заміна дахів і так далі. Загальна сума отриманих кредитів в Тернопільській області на енергоефективні заходи по програмі «Теплий кредит» складають більше як 107 мільйонів гривень. Це дуже добрий показник, і ми займаємо в Україні по цій категорії сьоме місце. Шкода, що ми не скористалися програмою, яка давала можливість прокредитувати родини 70 на 30, 30 за рахунок людей, а 70 за рахунок держави. Чому не скористалися? Ну, значить, або люди не вірили в це, але сьогодні ми, далі я поставив питання про відновлення фінансування цієї програми. Я почув запевнення з боку міністра, що з жовтня місяця
ця програма знову буде функціонувати, але знову кажу, що програма буде вже на інших умовах. 30 на 70. 30 на 70 приблизно. І з іншої сторони ми маємо розуміти, що дуже багато є складових, зокрема те, що ми дуже динамічно працюємо в напрямку переоформлення кредиту, переоформлення субсидій. В нас рівень переоформлення субсидій практично складає 100%. І до 1 жовтня буде завершений остаточно. Тобто нічого особливого не треба, просто заповнити бланки. Єдине, що треба розуміти, що моя позиція особиста, що нам давно вже пора відходити від такої практики субсидій, нам треба переходити на монетизацію субсидій. Тобто люди мають отримати безпосередню матеріальну допомогу, вигляді грошей. Будуть більше заощаджувати. І, по-перше, і більше будуть заощаджувати, по-друге, будуть думати про інші заходи енергозбереження, і це дасть можливість вирішити комплекс питань. Але одночасно довкола питання субсидіювання виникає дуже багато дискусій. Ви бачите, зараз і опонентами, і популістами зараз піднімається питання і тарифів, і дискусій довкола субсидій. Хочу відзначити, що жодна сім'я, котра оформила субсидію, не буде платити більше як 15% від сукупного доходу сім'ї. Ми проаналізували навіть кілька варіантів, середньостатистичних варіантів по Україні, які дають можливість вийти на певний формат розуміння формули, яка складається ситуація порівняно з минулим роком. От ми проаналізували три варіанти. Варіант перший по складу сім'ї, квартирах, і розмір по складу сім'ї, розміру квартири і по складу по сумі доходів, ми вирішили вирахували три формули. Наприклад, варіант перший: двокімнатна квартира, 50 квадратних метрів, склад сім'ї три особи, тобто двоє дорослих, одна дитина. Ми порахували, що середній дохід сім'ї по області, враховуючи, що середня заробітна плата 4200 гривень, складає приблизно 7 тисяч гривень. Обов'язковий платіж по формулі 15% мав би бути 876 гривень в цьому році. Але одночасно ми аналізуємо... Така ремарка, 7 тисяч гривень – це вже чиста зарплата чи нарахована? Це чисто. Чисто. Тобто ми рахуємо, що в минулому році, 15-му році, за аналогічний період нараховувалося приблизний платіж 1496 гривень. Одночасно сім'я платила по субсидії 921 гривню. В цьому ж році буде нараховано 2520, але по субсидії це буде цифра 876 гривень. Це збільшилася зарплата в області, ви хочете сказати? Ні, це не збільшилася заробітна плата, це збільшилася субсидія. Ні, бачу, там більше нарахування більше, там було 1466, але вже... Але збільшилася ціна на тарифи, але збільшилася частка відшкодування з боку держави. Відповідно, це дає... Другий варіант ми проаналізували, це склад сім'ї, 4 особи, двоє дорослих, двоє дітей. Ми порахували середній сукупний дохід 9900 гривень. Приблизно мав би обов'язково платіж складати 1332 гривні. В минулому році ця сім'я платила по субсидії 1400 гривень. В цьому році вона буде платити 1332 гривні. Тобто в такий спосіб ми маємо запевнення, що навіть при спекуляції, при всіх балачках, які там мають місце сьогодні довкола субсидій, ця субсидія працює. І третій варіант, я думаю, що він стосується найбільш незахищеної категорії – це пенсіонери. Тобто склад сім'ї – 2 особи, пенсіонери, сукупний дохід сім'ї – 3800 гривень середній. Вони платили обов'язковий платіж, мав би бути, в минулому році був 407 гривень, 15%, в цьому році буде 387 гривень. Тобто, якщо така ситуація буде мати продовження, то я думаю, ми зможемо чітко продемонструвати, що субсидіювання, цільове субсидіювання родин, воно може набагато бути ефективнішим, ніж дотування подібних органів, як посередницькі структури, таких як «Нафтогаз». Нема чого годувати начальників, треба краще допомагати напряму людям. Тому пропоную ще всім людям, хто ще не оформив субсидії, звертатися в центри соціального захисту, звертатися в районні державні адміністрації, органи міської ради, місцевої ради з тим, щоб завершити цю процедуру
і переоформити субсидії в цьому році. Пане Степановичу, якщо подивитися на проблему трошки в іншому ракурсі, ви сказали, що в цьому році кількість людей, які звернулися за субсидіями, збільшилася, так? Ну, це, в принципі, говорить про те, що люди живуть бідніше, тому що якби вони мали відповідний дохід, їм би не треба було субсидії. Дивіться, це також питання піднімається. І ми об'єктивно це розуміємо. Я не приховую те, що є проблеми в Тернопільській області. В Тернопільській області по багатьох показниках займала ще донедавна останні місця. І об'єктивно, ми навіть, якщо сьогодні ми по динаміці Тернопільська область добре розвивається, ми займаємо там 7-5 місце, то по обсягах ми пасемо останні місця. Пояснюю чому. Тому що обсяги нарощуються роками. Якщо у нас, умовно кажучи, в минулому році працювало там 2 цукрові заводи, а в цьому буде працювати 4 цукрові заводи, то це не означає, що це 6 чи 8 заводів, котрі працювали, умовно кажучи, 15 років тому. І треба розуміти, що ці обсяги, вони з часом наростуть. Я вірю в те, що ми це зможемо зробити. Але сьогодні треба скористатися будь-якою програмою, яка дає можливість принаймні стабілізувати ситуацію і хоч чимось допомогти людям. Тому наше завдання обласної державної адміністрації перше зводиться до того, щоб створити робочі місця в Тернопільській області. А друге – це дати можливість скористатися соціально незахищеним категоріям населенням, програмами, державними програмами захисту, соціального захисту людей. І тому я прошу зробити те, що дасть можливість зекономити людям гроші для того, щоб мати за що жити. Зрозуміло. Ну, тема субсидій, це, мені здається, зараз безкінечна тема. Там дуже багато є нюансів, які можна було би обговорювати, але я думаю, може прийде колись пан Боярський і там ще детальніше розкаже. Я думаю, що і пан Боярський, і управління соціального захисту – це їхнє пряме завдання. Я впевнений в тому, що проблеми в комунікації з соціальним управлінням соціального захисту в людей нема, бо достатньо відкритий формат. Дивлячись по динаміці переоформлення субсидій по області, а це найкращі, одні з найкращих показників в Україні, це говорить про те, що управління соціального захисту в цьому питанні працює на відмінно. Міністр юстиції, знаю, що побував на відкритті нового операційного відділення в ортопедичному, нової операційної в ортопедичному відділенні. Я знаю, що там хірургії. Хірургії, так. Операційного блоку. В хірургії ортопедичного відділення. Там доклалися, наскільки я знаю, і спонсорські кошти, і якусь частину держава фінансувала. Ну, то, по-перше, взагалі для нас сьогодні питання номер один – це модернізація третинного рівня надання медичних послуг. Ми з вами багато говорили. Коли ми говорили про перинатальний центр матері дитини, чому я взявся за перинатальний центр матері дитини? Тому що це третинний рівень надання медичних послуг для жінок з ускладненими пологами. Тобто це найвищий рівень. Є первинний рівень, вторинний рівень на рівні району, і є третинний рівень на рівні області. От вчора ми вручали свідоцтво про народження дітей. Багато було зрозуміло, що родин з Тернополя, а і суттєва частка – це були жителі інших районів Тернопільської області. Тобто той рівень послуг медичних, які не могли надати на рівні там, Шумського, Зборівського, Требовлянського – він надається виключно перинатальному центрі матері і дитини. Другий аспект. Сьогодні ми працюємо в напрямку усучаснення і модернізації кардіохірургії в Тернопільській області. Я впевнений в тому, що в цьому році ми будемо мати можливість свідками того, що в Тернопільській області буде зроблена перша операція на відкритому серці. Ви знаєте, що багато людей, котрі мають захворювання, серцеві захворювання, змушені їздити лікуватися до Львова, до Рівного, до Києва. Понад 600 людей померло по дорозі до місця діагностування, наприклад, серцевих захворювань, інфарктів, інсультів і так далі. В минулому році. Я думаю, що від цього часу ми зробимо своєрідний переворот в медицині третинного рівня кардіохірургії. Другий аспект – це діагностування. Ми створюємо сучасний діагностичний центр, який буде надавати ці послуги. Хочу відзначити, що в цьому році ми в медицину вклали в третинний рівень величезні кошти. Майже 70 мільйонів гривень спрямовано державної субвенції на усучаснення, модернізацію третинного рівня медичних послуг. Моя стратегія, наступний етап наступного року – це буде вторинний рівень, тобто рівень районів або потенційних госпітальних округів. Тобто в такий спосіб ми зробимо якість медичних послуг набагато кращим, ніж це було до сьогодні. Але найважливіше,
Що люди питають, скільки це буде коштувати? Значить, я вам кажу наступне, що якщо держава зробила, то ми будемо вимагати максимально або безкоштовно, або по вартості витратного матеріалу надання платних послуг. Тобто, якщо томограф, проходження процедури на томографі діагностування в приватній клініці коштує там 2000 гривень, моя позиція наступна. Якщо ця держава купила, то ти, Боже борони, залізеш в кишеню людині і, наприклад, встановиш тариф там 1000 гривень по вартості розхідного матеріалу. 100 гривень, а для соціальних незахищених категорій – безкоштовно. От тоді ми будемо розуміти, що це є правильна політика. Або ми йдемо шляхом реформи, створюємо касу допомоги лікарської, і в такий спосіб кожен робить відрахування, а потім кожен має можливість лікуватися. В протилежному випадку у нас виходу не буде. Ми розуміємо, що абсурдні ідеї про те, що медицина може бути безкоштовною, є і лишається абсурдною. Ми частково витрачаємо коштів, дуже багато коштів. От я хочу відзначити, що ми в цьому році, наприклад, витратили, спрямували 6 мільйонів гривень на придбання медикаментів для дитячої обласної лікарні. Майже 14 тисяч маленьких пацієнтів за рік пройшло лікування. 98% необхідних лікувальних засобів вони отримали безкоштовно. Безкоштовно. Я в цьому впевнений. Якщо є інформація про те, що є моменти, прошу інформувати на гарячу лінію управління охорони здоров'я, на гарячу лінію обласної державної адміністрації, ми просто будемо ставити на місце. Мені подобається добра тенденція з боку правоохоронців. У нас нема дня, коли не затримуються якісь хабарник або взяточник. Ми і з одним, і з другим собі справимося. Зрозуміло. Знаю, що цього тижня, минулого тижня, вірніше, ви побували на економічному форумі у Польщі. Розкажіть, будь ласка, докладніше, про що там йшлося. Я знаю, що ви там мали доповідь, виступали. Так, я мав доповідь. Перше, треба розуміти, що Криниця Гірська – це економічний форум, це форум, який об'єднав майже 4 тисячі представників всього світу. Це представники бізнесу, політики, економіки, інвестицій, всіх сфер життєдіяльності світу. І хочу відзначити, що там, по-перше, була унікальна можливість налагодити комунікацію. Я якраз мав можливість презентувати інвестиційні можливості Тернопільської області з точки зору залучення потенційних інвестицій. І найважливіше, що це обійшлося мінімально, тільки по вартості дороги, бо всі видатки, пов'язані з перебуванням, проживанням, з харчуванням, приймаюча сторона взяла на себе. Відповідно, те, що дається майже безкоштовно, треба користатися. З другої сторони, там була безпосередня можливість поспілкуватися з урядовцями країн Європи Центрально-Східної. Там були присутні прем'єри країн Вишеградської четвірки. І в рамках програми транскордонного співробітництва розглядається можливість залучення Тернопільської області до реалізації цілої низки інвестиційних проєктів. І в тому числі соціального характеру. Тому був присутній там і прем'єр-міністр Володимир Гройсман, були присутні міністри з України. І я сподіваюся, що подібні заходи, вони дадуть результат. Для мене дуже важливо, щоб ми не тільки працювали в напрямку десь змін певних тут, в області, а дуже важливо нам почати розповідати про нашу область. Бо треба такі кошти, які виділяє Львівщина, Франківщина на презентації, на промоції своїх територій, вони неспівмірні з тим, що ми робимо. Наприклад, для порівняння, так, якщо від Тернопільської області я представляв один, то Франківщину 30 посадовців. 30 людей. Тобто треба має розуміти. Краще фінансування. Ні, ну і, по-перше, краще фінансування, можливо, десь до певної міри було краще організаційно готові до цих речей. Але нічого, ми потрохи відкриваємо для себе. Вони вже не перший раз поїхали на подібний форум, а ми вперше. Я впевнений, що на другий рік у нас буде більше можливостей, більше бажаючих підприємців, аграріїв, котрі схочуть поїхати і продемонструвати свої можливості, презентувати область і залучати потенційних інвесторів. Хочу відзначити, що в цьому році ми дуже активно почали працювати в напрямку промоції області. Ми готуємося зараз динамічно до участі у всіх практично потужних виставках, які будуть мати місце в країнах Європи, зокрема, йдеться
про економічну виставку в Варшаві 14-17 жовтня. Хочу також відзначити, що, наприклад, всі видатки по перебуванню делегації Тернопільської адміністрації в Польщі, в Варшаві, взяв на себе маршалок Мазовецького воєводства, з яким ми підписали партнерську угоду. Ну, це нам приємно, це нам десь допомога буде певна, але ми маємо розуміти, що час показує наступне, що якщо хочемо ми працювати в напрямку залучення інвестицій, ми також маємо укріплювати свої позиції. Ми плануємо презентацію області в угорському парламенті в цьому році і в багатьох інших парламентах країн світу з тим, щоб нарешті хтось почув, що крім Києва і Львова, в Україні є ще маленька Тернопільська область, і в ній щось можна робити. Ну, я знаю, то і ще такий непоганий досвід, як на мене, проведення у себе подібних форумів. Ну, звичайно, це дуже важлива складова. Вийти на певний якийсь рівень європейський, це, і подивитися, як роблять у них. Так, і всі, хочу відзначити, що всі оцінили цей рівень. Ми достатньо на високий рівень підняли проведення нашого економічного форуму, і це далося визнаки. Чому? Тому що зараз практично кожного дня відбуваються зустрічі в області державної адміністрації, в районах адміністрації, по питаннях налагодження співпраці між бізнесом, між органами місцевого самоврядування, між бізнесом і владою, в питаннях залучення інвестицій. І це добре. Кажу, я готов зустрічатися 100 разів, щоб з тих 100 разів хоча б 3-4 справи дало конкретний результат і створило, бодай, 100, 200, 300 робочих місць. Переговори, наприклад, по створенню підприємства Сумітому в Чорткові по придбанню агромашу тривали в мене більше півроку. Але вони сьогодні дають результат. У березні було укладено угоду купівлі-продажу приміщення агромашу в Чорткові. Дали зелене світло, дали всім по руках, щоб не заважали. І в вересні місяці буде відкриття заводу першої черги. І це вже буде на роботі від 300 до 500 людей в цьому році. В наступному році буде працювати 2000 людей. У мене вже інша проблема. Де взяти цих людей? Сьогодні стоїть питання про соціальний пакет, де кожному працівнику, який буде там працювати, буде відшкодовуватися 60% харчування. Кожен працівник буде довозитися, якщо він іногородній або з іншого села, на місце роботи. І зрозуміло, це середня заробітна плата, яка є принциповим показником для мене. Від 5 до 7 тисяч гривень. А ще таке запитання, я взагалі цікаво, як сприймали там у Польщі, скажімо, Тернопільщину, як ви презентували, як вас сприймали? Та нормально сприймали. Ну, по-перше, по-іншому вже Україну сприймають. І для багатьох іноземців достатньо є новим те, що, наприклад, в Тернопільській області немає війни. Ну так. Ну, що в нас відносно спокійна територія, і коли ми показуємо красиві картинки на слайдах і підтверджуємо це словами, то це і правда. Тому що на фоні інформаційної агресії, яка відбувається в Європі, ну, наче таке враження, що вся Україна палає в вогні. Ми ж показуємо протилежне, що насправді ми можемо працювати, що в нас спокійна територія, що в нас є достатні умови для розвитку бізнесу. І ми готові захищати кожне робоче місце і захищати кожного підприємця, який буде створювати робочі місця на території Тернопільської області. Зрозуміло. Степане Степановичу, ще буквально кілька хвилин ми маємо часу. Сьогодні в соцмережах прочитала таку трохи критичну, можливо, чи просто таку стурбованість людей, людини окремо, він представник певної політичної сили, не буду зараз називати якої, про те, що критична ситуація у Тернопільщині з вирубкою лісів, що певним чином спричиняє і от до такої аномальної посухи, і в Криниці, от недавно зовсім ми робили матеріал, в Нестеровському районі в одному сіл абсолютно щезла вода. Тобто, знаю, що була колись діяла програма відновлення лісів. Що зараз якось треба вирішувати? Ну, по-перше, ми будемо повертатися до цієї програми. Одночасно ми будемо робити все для того, щоб фонд, лісовий фонд Тернопільської області поповнити. Але з іншої сторони, так, є проблема. Я скажу, які проблеми. От випалювання лісів відбувається. Ким відбувається? Підприємцями. Чому відбувається? Тому що люди нічого не кажуть, мовчать. Ми знаємо, що, наприклад, в Барацькому районі було встановлено 5 бочок по випалюванню лісів. От випалювання, яке йде деревне вугілля, яке йде масово, відбувається в Європу. Випалюється як? Нелегально. Не бачить хто? Не бачить голова сільської ради, бо ніхто ж не подзвонить, не скаже.
Хоч би хтось подзвонив і сказав обласну державну адміністрацію, щоб навіть якщо не бачив вже правоохоронець, то щоб я передзвонив хоча б якщо не бачить, ну я кажу, бо простимульований, так, не бачите, то я передзвонив, я би сказав йому це зробити. Але ми маємо кричущі факти, коли просто представниками сільських рад, органів місцевого самоврядування, сусідами просто приховуються ці факти. В лісі відбувається, по суті, винищення лісів всередині лісу, а ніхто не бачить, бо не хочуть бачити. Багатьох обставин на це кришується. Кришується правоохоронцями, народними депутатами, кришується всіма. Але, користуючись нагодою, я звертаюся до людей. Якщо такі кричущі факти мають місце, прошу мене інформувати, інформувати обласну державну адміністрацію, інформувати правоохоронні органи. По кожному факту будемо розбиратися. Тепер щодо масової чи не масової вирубки лісів. Я би не був такий категоричний в тому, щоб прив'язуватися до проблеми зникнення води до лісів. Чому? Тому що ця проблема має місце не тільки в Тернопільській області. Вона має місце в Львівській, Тернопільській, Хмельницькій, в Чернівецькій областях, Вінницькій області. Практично у всіх областях, які знаходяться в південній частині України. В тому числі і в південній частині Західної України. І районах південної частини Західної України. Тому я би хотів, щоб ми розуміли, що в даному випадку треба робити, що так міняється клімат. І те, що треба зараз включати і програми питної води, і треба включатися в роботу здійснення заходів по пошуку альтернативних джерел води, це правда. Я сьогодні працюю в цьому напрямку з органами місцевого самоврядування, з територіальними громадами, з програмами міжнародного співробітництва, з тим, щоб допомогти громадам дати ще одні джерела води. Але з іншої сторони, це є демагогія. Бо коли ми говоримо про гідроакумулюючі станції на ГЕС, на Дністрі, то ми маємо шквал критики з боку екологів. А з іншої сторони, ми маємо шквал критики, чому немає води. Бо треба розуміти, що весь світ вже пішов шляхом гідроакумулювання води. Вода по своїй природі зараз зникає, бо тому що відбуваються кліматичні зміни. І якщо якимось чином впливає та вирубка лісів, котра має місце, чи то в Україні, чи то в Тернопільській області, на зникнення води, я в цьому глибоко помиляюся. Думаю, що треба шукати проблему глибше. І її разом вирішувати. І саме тому в наступному році в нас якраз буде кілька пріоритетів. Я вже про це говорив. Перше, це буде пріоритет, це очищення води, тобто будівництво очисних споруд. Друге – це програма «Питна вода». Третє – це залучення програм міжнародних фондів, проєкту «Добре», який відкрився з вчорашнього дня в Тернопільській області, з тим, щоб почати модернізувати систему водопостачання в Тернопільській області. Все будемо робити для того, щоб люди отримали якісну питну воду. Зрозуміло, що рівень води вже набагато глибший, тому треба сучасні засоби для того, щоб її добувати. І що ж це за проєкт «Добре», який відкрився буквально? Йдеться про програму для органів місцевого самоврядування, зокрема, йдеться про територіальні громади. Пригадуєте, в минулому році ми говорили про те, що держава виділить кошти на підтримку територіальних громад. Багато скептиків і опонентів було по відношенню до територіальних громад. Тепер вже скептиків нема. Але далі є ті, хто саботують прийняття перспективного плану об'єднання громад в Тернопільській обласній раді. І найцікавіше, що прізвища повторюються. Тобто шкідники, вони в Африці шкідники. Бо коли держава дає сьогодні на 159 громад 1 мільярд 170 мільйонів гривень, і Шумська територіальна громада отримує субвенцію 16 мільйонів гривень, вона має можливість зробити дороги, очисні споруди, має можливість вирішити проблему питної води. А які аргументи у цих так званих шкідників, як ви сказали? Знищення села, закриття церков, ну, суцільна демагогія. Але з іншої сторони, ми знову маємо тенденцію, територіальні громади, ще 9 територіальних громад об'єднуються. Але я до чого це говорю? Я говорю до того, що крім державного фінансування, крім коштів, котрі отримали територіальні громади за рахунок ПДФО, податку на майно. До речі, хочу відзначити, що в Тернопільській області перевиконання місцевих бюджетах складає 300 мільйонів гривень.
немає жодної територіальної громади. Можете спокійно передзвонити будь-яку територіальну громаду, де б було, не було перевиконання від 150 до 250%. А відповідно з'являються додаткові кошти для вирішення, в тому числі, питань і води, і дороги, і освітлення, і шкіл. Сьогодні відкривається, від вчорашнього відкривається програма «Проект Добре». Це проект Сполучених Штатів Америки, програми USAID на суму 50 мільйонів доларів для органів місцевого самоврядування і територіальних громад. От така аплікаційна форма є у мене в наявності в руках. Прошу звертатися в будь-яке управління органу місцевого самоврядування, в даному випадку звертатися в управління містобудування обласної державної адміністрації або районних державних адміністрацій в Тернопільській області, в офіс реформ, з тим, щоб отримати ці аплікаційні форми і просто взяти участь у цих проєктах. Хочу сказати, що проєкт «Добре» буде поширюватися на 7 областей в Україні. В Тернопільській області буде регіональний офіс, з огляду на те, що у нас найбільша кількість громад. Західній Україні громад. І це дасть можливість вирішувати частково проблеми. Пріоритетними питаннями буде також не лише там, о програми обмінів і так далі, а, наприклад, будівництво і створення центрів надання адміністративних послуг у всіх безвинятку територіальних громадах області. Тому ми спілкувалися з цього проєкту з керівниками проєкту. Ми домовилися, що проєкти мають бути максимально практичні і давати максимально практичний результат для людей. І бути відчутними. Зрозуміло. Зрозуміло. Дякую вам, Степане Степановичу, за час, за розмову. Нагадаю всім, що у нашій студії був голова обласної державної адміністрації Степан Барна. До нових зустрічей в ефірі. На все добре. Дякую, Ларисо. Дякую, клієнтам.